створені в основному. Основна їх задача – це прикриття критичних об'єктів інфраструктури, які захищає на даний час наша військова частина. І вони під час прольоту безпілотних літальних апаратів поблизу наших об'єктів, вони, звичайно, відкривають вогонь. Так, я можу сказати, що є успіхи на цьому поприщі, є збиття безпілотних літальних апаратів, але я, ну, по кількості і по місту цього я вам інформації надати, на жаль, не можу.